Карпатська рада в Україні разом з Агенцією регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад підтримали започаткований проект «Школа вихідного дня». Які вже є результати та що планується на майбутнє? Дивіться у наступному сюжеті. Миколаївська територіальна козацька громада Корабельного району разом із громадською організацією «Родини дерева Миколаєва» та Асоціацією інвалідів АТО запустили пілотний проект «Школа вихідного дня». Ця школа буде надавати знання школярам міста та області. За мету організатори брали ознайомити та навчити дітей тим навичкам, які знадобляться у дорослому житті. Нам цікаво на протязі року працювати з цими дітьми, щоб просто побачити, що вони хочуть. І хай у нас дуже буде багато секцій, але це залежить від тих кількості волонтерів, які до нас приєднаються до школи. І ми всі запрошуємо до співпраці, ми запрошуємо громадські організації. Поки школа вихідного дня фінансується власними коштами організаторів та за допомоги Британської ради в Україні. Але Сергій Параскун все ж таки сподівається, що місцева влада долучиться до цього проєкту та допоможе розвивати молодь Миколаївщини. Ми дітей літом повеземо на таборування. Да, Британська рада, виграли в неї грант, надає нам можливість придбати каремати, спальники та палатки. Це все потрібно нашим дітям. І у нас завдання на меті, щоб ця програма дійсно отримала підтримку в міськраді, в облраді, щоб вона мала підтримку в селищних голів. Тому ми пропонуємо, ми зможемо до вас приїхати, показати, будь ласка, дайте дітям цей шанс, щоб вони більше знали, більше вивчили. Я думаю, це їм сподобалось. Мені сподобалось, що до нас приїхали козаки, ми збирали автомат Калашника і ще сподобалось майстер-клас, як жгути накладати. За відгуками учасників цього проєкту, їм сподобалось, що тут вони отримують ті знання, які у загальноосвітній школі не викладають. Віолетта Рутюнян, Юлія Кускова. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.